Від об'їзної дороги до Одеського порту будівництво нового шляху, відомого як Хаджибей-2, забезпечить прямий проїзд вантажівок навколо Одеси безпосередньо в Одеський порт. У мерії впевнені, що це значно розвантажить Суворівський район. Там зазначили, що реконструкція об'їзної дороги з її перекриттям неможлива, тож транспорт зможе пересуватися, як і раніше. Перший етап будівництва на Миколаївській дорозі стартує на початку жовтня. На новому шляху планують встановити 15 металоконструкцій, 98 нових дорожніх знаків, 41 реверсивний світлофор і облаштувати дві виділені смуги громадського транспорту. Нагадаю, що з підрядником будівництва дороги в Одеський порт «Укравтодор» визначився в лютому цього року. Ним стала компанія «Роздорстрой», яка повинна здати об'єкт до кінця 2022 року. Мы провели совещание, они понимают, что реконструкция объездной дороги с ее перекрытием невозможна в настоящее время. И они вначале будут строить две полосы параллельно существующей дорогой. И только после того, как они их запустят, они смогут уже делать саму дорогу, так называемую дамбу. То есть мы с ними это обсудили, они уже запрашивают градусловия, пока начинают запрашивать градусловия, то есть процесс идет. Наступним етапом робіт стануть проєктування і аналіз транспортної ситуації від 7-ї Пересипської до Пересипського мосту, а також від Молодої гвардії до вулиці Паустовського. Чиновники наголосили на необхідності капітального ремонту трамвайного шляхопроводу, що з'єднує Суворовський район і центр Одеси, та ремонт дорожнього полотна. Тільки проблема в тому, що на час проведення ремонту необхідно запропонувати альтернативний спосіб транспортних маршрутів для жителів Суворовського району, які і без того у часи пік потерпають від заторів.